Перше запитання до пана Черника адресуємо. Зараз от дивимося в онлайні карту повітряних тривог. Вже десь пів України червоною. Будемо сподіватися, що до Львівщини не дійде. Якщо дійде, то ми маємо бомбосховище і ефір буде продовжений. Що ви виокремите цього тижня? Адже ми цього тижня, ну як сказати, ми всі в такому певному страху очікували чергового авіанальоту з боку Російської Федерації, які прогнозували минулого тижня, потім на цей тиждень такі було випущено грудня, так, понад 60 ракет, але цього тижня ну так точно такої шкоди, як попередні два нальоти енергетичній системі, завдано не було. Як ви гадаєте, це вже факт того, що наша протиповітряна оборона настільки зараз є потужною, що вона зможе захистити від цих блекаутів, про які говорять усюди? Однозначно рівень нашої протиповітряної оборони суттєво зріс і буде наростати далі. Нагадаю, що наші союзники все більше і більше забезпечують нас сучасними системами протиповітряної оборони. І як мінімум коефіцієнт у 85% досягнутий, і він буде посилюватися. А тут є один дуже серйозний нюанс. Я дуже вже багато дискутую останній тиждень і в медійному просторі про те, бо нескінченно чую риторику і оцю так звану зв'язку словесну закриття неба. От треба від цього відмовлятися. Небо на 100% не закривається, підкреслюю. Навіть супертехнологічні ізраїльські комплекси «Залізний купол», котрі покликані збивати кустарні ракети, це снаряд із двигуном, з коефіцієнтом корисності поза 400 цілих з 2012 року, допускають проривання ізраїльської оборони. Допускають. І навіть якщо з усього світу зібрати всі зенітно-ракетні комплекси і поставити біля кожного куща, то проривання усе рівно буде. Тому що сучасне ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. А це чи не найскладніший розділ фізики. І наш противник має колосально успішну школу ракетобудування. І не можна його недооцінювати. Тобто пам'ятаємо, що якщо чуємо ревіння так званих цих мопедів-шахедів 136-х, чи починає працювати протиповітряна оборона, ми в обов'язковому порядку маємо дбати про свою безпеку. Але є ще одна деталь, на якій би я дуже хотів загострити, що сталося минулого тижня. Лінивий не говорив про це так зване бавовнування в аеродромі, де відмінусувалися два стратегічні бомбардувальники. І на мій погляд, не важить, що пролетіло. Я би хотів загострити увагу, наскільки серйозний дійсно переломний, можливо, процес. Вперше, відколи існує поняття ядерна тріада, велика друга країна у світі за ядерним потенціалом, зазнала удару по носіях, котрі несуть ядерну зброю. Оце насправді дуже серйозно. Це дуже предметний аспект. Путіну завдано філігранного, високоякісного, морального ляпаса. Тому що ядерна тріада – це його улюблене дитя. Він нескінченно цим жупелом махає, що, от, мовляв, нас ніхто не подолає, бо в нас це є. Це момент перший. Момент другий теж дуже серйозний. І він може бути визначальним і фундаментальним в частині, що стосується кінцевого регресу воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Проривання оцим непізнаним літальним апаратом, так би я його назвав, навіть не проривання, а одурювання, обман їхньої протиповітряної оборони. Вони сильно пишалися. У нас є комплекси С-350, С-400 «Тріумф», які навіть дивізіон «Турки» закупили. Взагалі, який не має аналогу у світі С-500, а от сталося. Так от, довготривалі партнери Російської Федерації, котрі десятиліттями закупляли в них зброю, такі як Індія, такі як В'єтнам, такі як Індонезія, Малайзія, Бразилія і ще дуже багато інших, серйозно задумаються, а чи вартує з росіянами продовжувати далі військово-технічне співробітництво. І це серйозно. Чому? Росіяни в обов'язковому порядку почнуть втрачати в цій галузі сотні мільйонів доларів, якщо не мільярди. І це ще одна ознака того, що цей величезний глиняний, величезний колос, котрий стоїть на глиняних ногах, помаленьку починає розколисуватися. І він обов'язково рухне. Але всі мене добре знають, як критичного реаліста, я не маю твердого оптимізму, що все станеться швидко. На превеликий жаль, низового озброєння, починаючи від автомата Калашникова, закінчуючи МПЛ-50, те, що ми називаємо саперною лопаткою, а в них це також зброя,
у них ще багато. А на Бахмутському напрямку, як на мене, тут є двоє істориків, відбувається класичний український верден. От так я би це явище назвав. Там пішло перемелювання московського м'яса. І, на жаль, ця ковбаса дуже довга. Але будемо різати.